Слова. Ну що б здавалося слова? Слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почуєш, знать од Бога. Набатом громовим звучать, іначе в душу зазирають. Слова такі є, що мовчать, а інші силу зброї мають. Слова гостріші од меча, вони непереможна криця, і ріжуть ворога з плеча, тамують спрагу, мов криниця. Слова небесної краси, як соняшник, жовто-гарячі, творця словами ти єси, відкрили душі всім незрячим. В брехню одягнена війна, від світла правди скоро згине. Героїв наших імена, як пісня над землею лине. Сьогодні слово кобзаря, мов квітка, серця проростає, непереможне, як зоря, що темну ніч завжди долає. Неначе стоптана трава, вже більш не плаче Україна, бо ворогів ідуть жнива, аж поки кожен не загине. В історії тисячоліть ми є глибинного коріння. Шануєм волі кожну мить. І я, і ти, всі покоління. Ну що б здавалося слова? Слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива. Як їх почуєш, знать од Бога.